Відеопрограма «6 хвилин ПРО». Аналітик громадянської мережі «Опора» Олександр Неберекут дає оцінку депутатів-мажоритарників Верховної Ради України від Львівщини. Зараз наша розмова йтиме про депутатів Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Безумовно, виборці найбільше чекали саме від них. Ну, такі були очікування високі, що депутати-свободівці прийдуть у Верховну Раду і вчинять там якусь революцію. Вчинили? Ну, я думаю, що до революції ще далеко. І знову ж таки, якщо брати формальні показники, то в плані напрацювання законопроєктів, то вони не є там найвищими. Але я теж пригадую певні очікування, які стосувалися того, що от «Свобода», не маючи досвіду, складно справитися з такою нормотворчою діяльністю. Ну, в багатьох випадках так насправді не є. Тобто, якщо порівняти, знову ж таки, з кандидатами мажоритарників від «Батьківщини», то показники формальні в депутатів-свободівців менші. Але якщо розібратися з, ну, якби з текстами цих законопроєктів, як правило, це є такі вузькоспеціалізовані різні теми. Тут можна якби там по окремих депутатах брати. Якщо це Михайло Чиш, у нього багато питань, які стосуються внесення змін там до бюджету, перерозподіл тих чи інших коштів, там підсилення місцевого самоврядування і так далі. Тобто це є такі дуже спеціалізовані речі, що в принципі якби можна було на це і не розраховувати, та що якби зокрема Михайло Чиш, інші депутати будуть так займатися такою скрупульозною нормотворчою роботою. Є у нас і голова комітету з екології Ірина Сех, в неї теж якби багато різних законопроєктів, які стосуються екологічних питань. Як правило, це такі вузькоспеціалізовані документи. Так само є позиція Ірини Фаріон, яка менш, ну, фактично дуже мало напрацьовує законодавчих ініціатив, самостійний не там законопроект, не самостійний, а такий ключовий комплексний, який стосується української мови, вживання української мови в Україні і так далі. Але в більшості випадків, ну, якби цим і обмежується. Тобто навіть те, що ми слідкуємо там, відвідуючи комітетські засідання, наша організація, пленарні засідання, то Ірина Фаріон за межами цієї такої гуманітарної теми, ну, таких публічних виступів, вона не дуже активно бере участь там в обговоренні таких поточних про освіту, наприклад, хоча вона долучилась до законопроекту, але якісь такі, скажімо, там бюрократичні нюанси, вона в них намагається не вникати. Окремо є тут позиція Андрія Тягнибока. Ну, мені здається, що це один з найслабших мажоритарників, якщо брати за формальними критеріями, з усіх, які є по Львівській області. По-перше, в нього дуже мало зареєстрованих законопроєктів, там лише 4, до розробки яких він долучився. Один тільки є ініційований ним самостійно, мало виступів, там є кілька пропусків і так далі. Тобто, в принципі, я не, ну, якби не знаю, якою мірою він зараз. Мені здається, що він не до кінця використав можливості, які він має як депутат для захисту інтересів свого округу в першу чергу, ну, якби для підсилення позицій його партії в парламенті. Тобто, якщо говорити про цих різних депутатів. Ну, але в принципі, якби це такі показники, які стосуються там напрацювання різних документів. Дисциплінованості «Свободі» не забирати. Я думаю, що вона тут готова з будь-ким потягатися. Напрацювання законодавчих актів є, але чи є віддача, знову ж таки, які з них прийняті, і багато цих документів, в чому теж є проблема. Вони не є такими консенсусними чи компромісними. Тобто вони є дуже категоричними в багатьох випадках і пропонують якісь, тут не завжди можна говорити про радикальні рішення, але якісь речі, які потребують докорінного зміни там законодавства чи якихось окремих елементів законодавчої бази, і інші депутати неохоче йдуть на те, щоб ці закони підтримувати. Тобто мало шансів, що ця вся законодавча робота вона втілиться в конкретні закони. І це є така ознака роботи «Свободи» в цьому плані. Ви дали якісну оцінку, а кількісна яка? Ну, я скажу, що найменший, як я вже сказав, найменший показник в Андрія Тягнибока. Решта, ну, наприклад, той же Михайло Чиш, він дуже багато різних законопроєктів. Тобто, може, навіть більше, ніж деякі представники інших депутати від іншої фракції, від «Батьківщини», скажімо, Михайло Чиш. Що стосується СЕХ, вона як голова комітету, в неї теж дуже багато різних ініціатив. Тобто, так, але ви кажете, багато різних, а в числі, в цифрі. Скільки всього маєте на увазі? Ну, Михайло Чишин, все. Ну, наприклад, Михайло Чишина є
13 законодавчих ініціатив. Для порівняння, там в Котеляка 14, в 16, в Васюника 16, наприклад. Тобто це є, ну, там, два десятки, скажімо, там, 10 чи два десятки різних законопроєктів є в депутатів від «Свободи». Там в СЕК, наприклад, 47, але в неї є багато формальних, які стосуються, які вона підписує як голова комітету. В Ірини Фаріон 14 законопроєктів. Ну, тобто, перенаріття Гнебока, я сказав. Тобто вони програють по в кількісному плані. Ну, але це не є якби той показник. Ну, скажімо, якби навіть ця незначна кількість законопроєктів, яка б здавалася, мала, якщо вони мало реєструють, значить, можливо, добре пропрацьовують кожен законопроєкт, а не просто там конвеєром, скажімо, пишуть ці законопроєкти. Здавалося б, так має бути. Але як я вже сказав, багато закладено нюансів, що депутати ніколи не підуть на прийняття цих законопроєктів, які вони добрими не були, але вони от за змістом складно сприймаються.